в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці у ніч проти 7 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Зафіксовано одну дорожню транспортну пригоду на автодорозі Стрий-Знам'янка. Патрульні зареєстрували 43 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 62 виклики. 10 малюків народились уночі в обласному центрі. З них 2 дівчинки та 8 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найменша вага новонародженого – 1 кг 730 грам, найбільша – 4 кг 350 грам. Новий багатофункціональний спортивний майданчик відкриють наступного тижня у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 25. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, це третій спортивний майданчик, збудований цьогоріч за кошти міського бюджету у хмельницьких загальноосвітніх навчальних закладах. З міського бюджету цьогоріч виділили на будівництво і капітальний ремонт спортивного майданчика по 25-й школі – це 1 200 000. Це перехідний об'єкт, який буде продовжувати виконуватися роботи в наступному році. Цього року відкриваємо багатофункціональний майданчик – волейбол, баскетбол. І на другий рік це буде штучним покриттям для міні-футболу. Цього року відкрили майданчики 27-ма школа і 8-ма школа. Ці проекти розпочали робити ще минулого року. Місто подало листа на Міністерство регіонального розвитку про співфінансування будівництва таких майданчиків. Нам виділили з державного бюджету 27 грудня минулого року 1 498 000 і цьогоріч з міського бюджету виділили 1 600 000. Сьогодні в 9-й годині в Хмельницькому розпочинаються змагання з 3 чергових видів обласної динаміади. Це комплексні змагання серед правоохоронних структур та рятувальних органів, в програмі яких 10 видів спорту. Сьогодні, повідомляє заступник голови Ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський, понад 100 учасників змагатимуться в стрільбі з табельної зброї, настільному тенісі та легкоатлетичному кросі. Наша знімальна група працюватиме на динаміаді, тож подробицями повідомлятимемо протягом дня. Кам'янчанка Тетяна Хлопко першого дня чемпіонату світу з силового триборства здобула бронзову медаль, повідомив заслужений тренер України з пауерліфтингу Вадим Воронецький. Спортсменка перейшла з вікової категорії юніори і на чемпіонаті світу виступала серед жінок у вазі до 52 кілограмів. Нагадаю, цього року Тетяна Хлопко на чемпіонаті Європи серед юніорок встановила світовий рекорд. Її результати у присіданні 195 кілограмів, у жимі лежачі 120 кілограмів, в становій тязі 167,5 кілограмів, що в сумі становить 482,5 кілограми. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!